Мене звати Хлопов Іван. Нещодавно відбувся постерний захист у секції журналістика на всеукраїнському етапі Малої академії наук. Тож хочу поділитися своїми враженнями. Як завжди, журі були максимально цікавими, максимально привітними, задавали справді цікаві питання, з ними можна було подискутувати, що доволі важливо, як мені здається. Вони мені розказали щось нове, також і я відповів на всі ці питання, які їх цікавили, і ми дійшли до якогось консенсусу. Дуже жаль, що цьогоріч не було повноцінної наукової конференції, але ми для себе відкрили новий формат, це відеоформат зі строгими таймінгами, в які потрібно було вкластися, а це було нелегко, адже розказати дуже велику роботу за такий короткий проміжок часу, це потрібно постаратися. Але я вважаю, що це пішло нам всім на користь, адже правильно викладати свої думки – це дуже гарна здібність. Хотів би також висловити окрему подяку науковим керівникам та й всім, хто були причетні взагалі до наших робіт, всім, хто допомагали нам їх удосконалювати, якось щось міняти, десь вказували на наші помилки. А також дуже дякую усім за лояльність, за те, що не зважали на наші якісь невеличкі проблеми, можливо, ще на щось. І чи навіть у такий складний для нас усіх час це все відбулося, а це все відбулося завдяки усім людям, які працювали над цим. Отже, всім величезне дякую.